Сьогодні ворог вночі майже о першій ночі вдарив балістичними ракетами по місту Покровськ. Було 4 ракети, були влучання в комунальну інфраструктуру, в освітянські об'єкти. Дякувати Богу, що все вийшлось без жертв, але руйнування великі. У нас зруйновано 2 будівлі, пошкоджено 5 будівель комунальної власності, 5 освітянських будівель. І на теперішній час 27 пошкоджено, 27 багатоповерхових будівель. А також ще йдемо по приватному сектору, думаю, що додався ще й приватний сектор. Бригади працюють, думаю, закриємо і вікна, і двері, і покрівлі. Впродовж тижня буде десь